сказав, от дуралей, бар'ят. Наш він це сказав ревізору. Не дивиться українське телебачення. І нарешті, вперше за всю історію програми, контрольна перевірка щойно нагородженого закладу. Є у нас якісь варіанти все-таки бути достойними цієї таблички? У Чернігові є ресторан «Сенатор». Його позиціонують як найдорожчий у місті. Ходімо перевіримо, чи так воно. Нічого собі. Серйозна охорона. Мабуть, є що боронити. Камера ваша останеться здесь. Чи приховувати? Це в нас тепер такий прийом в Чернігові, так? А дозвольте моїм, я дію за закону. Так, звичайно. Ви без камери. Ні, мої колеги зайдуть. Я вечерю з хлопчиками. Да, будь ласка, ви вечеряєте, камера виключається. І якщо ми всіх будемо пускати наші заклади з камерами, у мене тут, протопчуть. Хлопчики, стійте тут, добре? Ревізія починається. Отже, сенатор. Угу. Можна меню, будь ласка? Звісно. Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна, будь ласка, меню? Ну, якщо гора не йде до Мухаммеда, Мухаммед прийде до гори. Давайте, будь ласка, мені важко. Дякую. Ресторані «Сенатор» ми маємо «Цезар», 50 гривень 30 копійок. І у нас є крем-суп шампіньйонів, 32 гривні 70 копійок, це новинки. Шашлик із сома, 33 гривні 70 копійок. А капуста тушена, добро в піст, 14 гривень 80 копійок. Дякую. Меню дуже важке, дерев'яне, як хороші, добротні меблі із панського дому. Дякую. Так, інтер'єр. Ви не бачите, я вам розкажу. У нас заклад «Сенатор», але він дуже дивний. У нас є ковбойські елементи. Ось цей капелюх на дверях ковбойський. Також дуже багато дерева. Світло тьмяне, відвідувачів багато. У закладі «Сенатор» дерев'яні меблі. Такі зручні, але довго не просидиш, тому що це не диван, розумієте? Ну, вони досить тверді. Хоча, в принципі, непогано. Хочете сісти? Навіть такий от добротний мужчина, такий поважний пан, схожий на Котигорошка, буде почуватися зручно на цьому стільці, тому що він не провалиться під його масою. Прем'єра в ревізорі. Ревізія за зачиненими дверима. Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачте, а можна я вас позичу одну страву? Добрий вечір. Я рада вас бачити. Я подумала, що ви можете піти. От я й прийшла. Так чисто. Наверно, ви сьогодні... Можна я вас візьму якусь страву позичу, покажу? Можна. Дуже смачно. Що це таке? Тарталінка. Скільки в нас коштує? Сковорідка. 67 гривень. Дякую, зараз вам принесу. Отже, потримайте, будь ласка. У відвідувача на столі я знайшла м'ясна сковорідка. 67 гривень. Видно, що смачна, бо половину з'їли. Класно пахне. Будьте тут. Все, дякую. Я показала всій Україні вашу м'ясну тарілку. Дуже дякую. Дякую за те, що показали. Заклад переповнений. Дуже багато відвідувачів. Одягайся. Так, одягайся. Я і мої дівчата вдягаємося. Багато у вас тут працівників. Звичайно. А це ваша кухня? Я хочу показати вашу кухню всій Україні. Дію на правах. Викликайте міліцію. Чого? Добре. Дякую. А, ви вже закрили її? Так, звичайно. Зрозуміло. Отже, на кухню, вибачте, пробачте, не пускають. А чого? Ну, кухня – це частне, ну, як, це серце. А у вас хворець? Ні, абсолютно ні. Ну, просто нічого не потрібно. Бармен, а можна мені, будь ласка, зробити гарячого червоного вина? Дякую. Угу. Ну що, сяду за столик? Здравствуйте. Давайте мені уху. Уха з сьомки, сома і креветками. Угу. І рахунок одразу. І за вино, і за цю уху. Поки чекаю на замовлення, подивлюсь, де тут миють руки. Туалет. Якщо ви на підпитку, в туалет йти важко. О, ось такі довгі сходи. І тут дуже холодно. Над головою. Бачите що? Трупи, скелети, коров'ячі. Але чисто. Ми, дівчата, можемо разом йти в туалет. О, корова. Така лиса. Дуже схожа на секьюріті. Людський хвіст. Справжній. Ух, комусь би такий шиньйончик. Як у шкільному туалеті. Погано. Запах негативний. Мила немає. Руки у себе.
кімнати найкращого ресторану міста не помити. Нема вила, нема. Все рядом. Мені принесли уху. Уха подається або не подається, можливо, тільки для ревізора так принесли. Із пиріжками. Тут теж риба. Їсти я не буду, бо кухню не бачила. Отже, мій глінтвейн і уха з сома та сьомги 70 гривень 50 копійок. Чи він не залишив? Ні копійки. Можна, будь ласка, здачу? Ну що, поговоримо? Сантехніка з багатих фантазій визивали? Денег у мене немає.